Сотні тернополян зібралися біля архікатедрального собору, щоб помолитися за мир в Україні. Кажуть, аби побачити образ, готові чекати навіть усю ніч. Однак черга просувається доволі швидко. Це така подія, вона відбувається, може, дійсно раз в житті, як я пояснюю своїй дочці. Так що кожен хоче, я думаю, побачити і відчути ту Божу благодать, яка сходить на людей. Прощення. Чого чекають люди від Бога? Це прощення гріхів. Сам Ісус Христос залишив відбиток цього образу, щоб оздоровити одного царя, скільки я знаю, аби інша ще версія, що це той образ, яким Вероніка обтирала лице колись Ісуса Христа на платок. Ну, прийшла сюди, думаю, як і кожен має за що подякувати, має за що попросити. Жду з вірою. Надіюся, що Бог послухає мене. А як довго готові чекати, щоб побачити образ? Хоч цілу ніч, цілий день. Хочу побачити дуже. Щоб дав моїм дітям, внукам здоров'я, миру на нашій землі. Це обов'язково. Нехай наша Україна здихне, щоб було легко їй жити. Всього найкращого всім людям. Спасіння від нашого Ісуса Христа. Відчуття такої легкості, такого якогось щастя. Чекала, щоб вже скоріше цей день настав. І сьогодні з вечора вже готувалася. Ти довго чекали? Ні, не довго. 40 хвилин, може 50. Чого очікуєте зараз від побаченого? Ну, то як? То чекали ми стільки часу. Дуже добре, що є люди, які змогли організувати це. Тому що люди вважають такого зараз, особливо в сьогоднішній час. Дуже добре, що те Україна вже другий раз повертається в такий важкий час. Я думаю, всім буде дуже добре. Кожен має якісь прохання, кожен хоче помолитися. Я думаю, це дуже добре. Нерукотворний образ Ісуса Христа – це особлива реліквія для християн, адже є найстарішим зображенням Сина Божого. Ікона створена в чудесний спосіб без участі людини. Її історія оповита багатьма переказами. Один із них говорить про праведну жінку Вероніку, яка обтерла обличчя Христа під час хресної дороги. Лик Спасителя залишився на полотні. Направду, це є молитва за мир в Україні. І тому пам'ятні образки, які будуть присутні при іконі, вони з другої сторони мають молитву про мир святого Франциска, власне, який каже: «Господи, вчини мене знаряддям Твого миру». Тому і цього миру будемо просити, аби він був у наших душах, в наших сім'ях, в наших родинах, а найголовніше тоді відносно цього у цілій нашій країні. Лише втретє нерукотворний спас вивозять з Ватикану, і вдруге ікона потрапляє в Україну. Це трактують як символічний акт підтримки нашої країни Святим Престолом у складний для неї час, а також знаком надії.